таємничий Роман Веремейчик, його гурт «Люм'єр». Проникливий, загадковий, не завжди закоханий у музику. Така як ти, буває раз на все життя. Коли він співав, в унісон з ним билися мільйони захоплених сердець. І ось такі емоції, вони навсегда залишаться где-то вот здесь в серці, і їх не купиш просто. Коли він пішов, це стало справжнім потрясінням для країни. Останьтесь зі мною. Сьогодні довгоочікуване повернення на рідну сцену. Ну, для мене це дуже відповідальний шаг. Тому що я вже йду як не Роман Веремейчик, а йду як група «Люм'єр». Це нова історія. І для нього вона тільки починається. Якщо я настільки безумен, щоб всю життя займатися любимим ділом, то я вважаю, що ця життя у мене повна смисла. Роман Веремейчик та його гурт «Люм'єр». Дякую.
Роман Веремейчик на чолі колективу «Люм'єр» на сцені шоу «Х-Фактор». Привіт. Ром, з поверненням. За цей рік я, і не лише я, згадували тебе неодноразово, як ти там, що нового. Я ні на мить не сумнівалась, що у тебе все буде добре. І я щаслива, що сьогодні ти завітав до нас в гості і переконав мене і всіх глядачів, що в тебе складається все найкращим чином. Скажи, як воно повертатися вже в якості запрошеної зірки? Чи було хвилююче, чи страшно? Запрошеним гостем. Запрошеною зіркою. Очень волнительно, очень. Я на проекте даже так не переживал, честно скажу. Вот, поэтому вау. Эта сцена, это просто супер. Рома, я знаю, що ти встиг вже познайомитися з нашими цьогорічними учасниками. І впевнена, тобі є, що їм порадити, як підтримати. Слухаємо тебе. Іти вперед, тільки вперед. І якщо якась ступінь случается в твоей жизни преграда, переступать ее и направляться к своей цели. Неважно, кто когда вылетит, главное, что ты будешь делать после этого. Нужно взять себя в руки и делать, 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 делать. А X-Factor назавжди залишається в житті. Абсолютно. Це вже наша велика родина. Дякую, Ромо. Дякую. Пам'ятаю, що тут на X-Factor є чимало людей, які завжди будуть тобі раді. Ми чекаємо тебе з новими і новими піснями. Ти просто так приходь без приводу. Це Спасибо. Був Роман Веремейчик.